Сьогодні ми віддаємо останню шану нашому захиснику, нашому герою, військовослужбовцю 54-ї окремої мотопіхотної бригади, солдату Петуніну Олександру Дмитровичу, який у бою вірний військовій присязі та своєму народові загинув 27 серпня 2022 року в районі населеного пункту Григорівка Донецької області. Підняти прапор. Родичі та друзі Олександра Петуніна сьогодні проводжають молодого бійця в останню путь. З гіркотою діляться ця втрата, невимовний біль для бабусі, яка брала участь у вихованні Саші з раннього дитинства. Про загиблого згадують, він був скромним, позитивним та добрим. Я дружу з його бабушкою і знаю, що вона його допомагала матері ростити його, дуже його любила, частенько за нього згадувала, ждала його з армії, потім він прийшов з армії, трошки побув. Почалася війна, і він пішов опять воювати. Частенько дзвонив бабусі, завжди її успокоював, щоб вона не волнувалася. І навіть останній, перед самою гибелью, та саме пізно ввечері позвонив і казав: бабушка, в мене все хорошо, в порядку, не волнуйся. І відключився. Особливі дуже теплі спогади про Олександра у його шкільних наставників. У 32-й школі він був душею будь-якої компанії, вирізнявся акторським хистом та ще безліччю талантів, згадують педагоги. Це дитина позитив, дуже розумна, дуже талановита у різних напрямках. Він дуже полюбляв літературу, гарно малював, ходив до художньої школи. У нього були артистичні здібності. Жоден концерт, жодна вистава, вони без нього не проходили. Він за зростом був маленький, але ще з першого класу він себе показав як велика людина. Ця звістка просто приголомшила не тільки мене, а всіх, хто працював з цією дитиною, який дарував нам всім тепло. І він залишиться назавжди в нашому серці, в нашій душі. Знаю Сашу як учня 32-ї школи, знаю Сашу як сусіда, дуже добре пам'ятаю по школі. Дуже чудова була дитина, розумна і дуже-дуже відповідальна. Він був прикладом, це дійсно, я говорю це чесно, відверто. Порядний хлопчик, розумний, навчався в технікумі. Дуже-дуже любив бабусю, приходив постійно до бабусі, провідував її. Дуже не передати цю біль, це ніколи. Він постійно стоїть у нас перед очима. Оті величезні чорні очі, розумні, сміливі. З величезною повагою ставлюся до того, що він добровільно пішов захищати нашу країну, нашу неньку. Він завжди залишиться в нашій пам'яті Уособленням сміливості, добра. Ті, хто сьогодні прийшов попрощатися з Сашою, певні, вони втратили дуже достойну людину. Олександр мав мрії після війни одружитися, дуже хотів дітей. У свої 23 роки знав ціну життю, любив його і заряджав позитивом інших. Саша був другом мого сина, і взагалі, як дитина моя. Санька у нас був позитивом, душа компанії. Він завжди казав, ми зберемося і будемо і пісні співати, і веселитися, і сміятися, усе. Та тепер дитину зустрічаємо зовсім по-другому. Хай Господь упокоїть цю людину, воїна Олександра Військового, який загинув, захищаючи нашу батьківщину Україну, від усіх цих так званих християн, які йдуть сюди нас вбивати. Хай Господь упокоїть його на лоні Авраамом, простить йому гріхи його і оселить його в вічному блаженстві в оселях святих. Царство Небесне, рабу Божому. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.